Вітаємо усіх глядачів і глядачок Суспільного. З вами Рефрен. Письменник і драматург Антон Павлович Чехов якось сказав: «Мистецтво надає крила і підносить далеко-далеко. Той, кому набрид бруд, хто відчуває себе збуреним, ображеним чи скривдженим, тому дасть насолоду і спокій лише прекрасне». Тож не зволікатимемо і будемо насолоджуватися прекрасним стільки, наскільки у нас стане часу. Ну а в гості запросили запорізьку художницю Яну Ясуна з її подекуди провокативними, подекуди моторошними, але все ж таки натхненними і надзвичайними роботами. Що ж, поїхали! Чи знали ви, що музика, яка пов'язана у нашій свідомості із весільними урочистостями, писалася композитором Феліксом Мендельсоном як твір сатиричний? Про це і багато іншого, пов'язаного із весільним маршем, дізналися наші кореспонденти. Класичний музичний супровід «Марш Мендельсона» Ярослав та Юлія ідуть до вінця. Акомпанемент не обирали, бо не надають цьому значення. Але, розповідають, були приємно вражені атмосферою, у якій опинились. Такої насичена енергія під цю музику. Це така насичена енергія, під цю музику просто йде, що я ж мурашки шкірою. Це просто не передати словами. Кожен повинен це сам спробувати. Дуже хвилююче. Створює святковий настрій. Якби музика дає зрозуміти, куди йдеш. Якби музика дає розуміти, куди ти йдеш. У цьому радці за день урочисто одружуються біля 20 пар. І майже завжди їх зустрічають маршем Мендельсона. Працівники запевняють, вмикати програвач і слухати цю мелодію знов і знов їм не набридає. Відділ реєстрації актів цивільного стану Олександрівського району був відкритий ще 1964 року. І одразу ж тут започаткували традицію зустрічати цим маршем молодят. Щоправда, за бажанням музику можна змінити. Це традиційно, навіть у багатьох не виникає питань щодо цього. Але бувають випадки, якщо, наприклад, вони хочуть саме якусь свою мелодію, з якою в них щось там пов'язано в їхньому житті, ми дозволяємо. А які це мелодії? Щось класичне? Буває класичне. Колись в моїй практиці навіть рок-балада була. Свій знаменитий марш Фелікс Мендельсон написав дійсно як весільний, на честь одруження королеви і осла. Марш не був повноцінним твором, а лише частиною музики до шекспірівської комедії «Сон літньої ночі». Як там «Сон літньої ночі»? Це весілля осла, та, віслюка і королеви фей. Це така сатира взагалі на весілля, це сатира на пишність, святкування, це певною мірою висміювання, так? І тому воно так помпезно і звучить. Почувши цю мелодію, нею цілком серйозно пройнялась британська принцеса Вікторія. Вона захотіла, аби на її весіллі з прусським принцем Фрідріхом грав марш Мендельсона. Це було не перше його виконання на справжньому одруженні, але саме відтоді ця музика набула популярності, якої не втрачає дотепер. З музичної точки зору я вважаю, що він має певну складність якусь. Я вирішив його грати, тому що це класика, це його всі знають, його всі просять. І до того ж, я ще працюю на весіллях, та приходиться цю мелодію грати. У Західній Європі та США дуже поширеним був і залишається також весільний хор Вагнера. Через те, що Вагнер був антисемітом та улюбленим композитором Гітлера, на теренах Східної Європи його музика не знайшла багато прихильників. У різних країнах світу популярні також інші твори. Багато що може бути, так використовується там навіть канон Пахельбеля, ремажорний, Ава Марія Шуберта, частина із пір року Вівальді. Але все ж
все ж таки більш поширена, власне, музика Вагнера і музика Мендельсона. Вони мені навіть дечим, по суті, схожі, та, своєю там музичною формою, своїм якоюсь такою стилістикою, власне, тими якимись виражальними музичними засобами, які звучають у художній. Тож марш Мендельсона за 2 століття з часу свого написання цілком втратив сатиричну складову і сьогодні викликає здебільшого зворушливі емоції на урочистому святі народження нової сім'ї. Отже, сьогодні в гості до рефрену завітала незвичайна, надзвичайна запорізька художниця Яна Ясунас. Вітаю вас, Яно. Вітаю. Зараз будемо розбиратися, чому незвичайна, чому надзвичайна. І ну, от коли кажуть художник, то асоціації одразу виникають там холст, якийсь мольберт, папір. Але це не про вас. От розкажіть, на чому малюєте ви? Я, по-перше, малюю на черепах. По-друге, на пір'ях птахів, різних пір'ях, і ми потім будемо про це розмовляти. Також я полюбляю малювати на матрьошках і на керамічних статуетках, старих совєтських, радянських статуетках. Я їх купляю на блошиному ринку, потім переробляю і роблю різні такі, як сказала, мексиканські мотиви. Цей стиль, в якому я розписую статуетки, називається шуга-скал, тобто сахарний цукровий череп. А також я ще малюю на тканині, це джинсовка, футболки, джинси, що там, шузи. Ну, все, що можна розмалювати, на цьому я малюю. Ну, в дитинстві, мабуть, майже всі малювали на якихось речах, але нас чомусь за це лаяли. От як у вас це сталося, як ви перейшли до таких незвичайних поверхень? Ну, в дитинстві я малювала, як всі нормальні люди, ну, на папірі. А потім, коли я побувала в Мексиці і подивилася на їх культуру, їх розписи, а також я подивилась фільм «Фріда» з Сальмою Хайек в головній ролі. І я надихнулася цією країною і вирішила вмалювати в такому ж стилі і вибрала черепи, я не знаю чому. У мене завжди питають, чому черепи? Я кажу, по-перше, це красиво, а по-друге, дивіться пункт перший. Я зараз до черепів дійдемо, а от статуетки, одяг, матрьошки, ну це ж такі прикладні утилітарні речі, це для вас більше сувеніри чи от арт-об'єкти? Ну, це більше для мене як прикол. Я дуже полюбляю гумор і всі мої статуетки, вони розписані, з чорним гумором. Всі, хто в мене заказував статуетки і хто купляв, це всі свої люди, які розуміють мене і мій гумор. А як приходять замовлення? Кажуть щось конкретне, ну, треба от це намалювати або... З недавніх пір я почала малювати шаржі на людей. Це дуже складно, бо я ніколи таке не робила. Ну, якось я стараюся розвиватися у цьому напрямку. І на матрьошках взагалі я малюю шаржі на своїх друзів. От у мене є друг в Мелітополі Валера Гезаєв, він спортсмен, стронгмен, і він в мене заказав шаржі на своїх спортсменів. І трьох спортсменів для мене було дуже легко зробити шарж. Вони дуже колоритні, з бородами, там один маленький. А от третій в нього був друг, він дуже красивий чоловік. І мені не було за що зачепитись, як кажуть. І я його 3 місяці мурижила, цього красавчика. І нарешті я все ж таки його намалювала. І теж з гумором, так як я бачу, ми з Газаєвим обсудили
як по-українськи. Обговорили, так, їх вподобання, те, що вони полюбляють, і я це намалювала на матрьошці. А ще в мене був заказ на сімейку Адамс. Це люди, які люблять фільм «Сімейка Адамс». Також на «Сімпсонів». От зараз у мене дівчина заказала теж матрьошок, якісь котята, я не знаю, мультик, я не знаю, якийсь новий мультик. Що ще в мене було? А, був у мене ще Месі, матрьошка з футболістом Месі, я його назвала Матро Месі. Ну, якось так. Ну, коли люди мене питають, приходять до мене щось заказати, вони не знають, що вони хочуть. Ми обговорюємо, і я їм пропоную, і тільки потім вже малюю. Коли вони кажуть, дають мені отмашку, я тоді малюю. І таке практичне питання. Мені завжди було цікаво, от ви малюєте на речах, на одязі. Їх можна прати? Чи... Звичайно, так. Це спеціальні фарби, які висихають, і потім вони добу висихають, а потім я їх запікаю праскою. Їх можна прати при температурі не більше 30 градусів і без відбілювачів. А так, же, як з принтом. Ну, тепер нарешті до черепів дійдемо. Ви за фахом біолог, так. Вас це точно не лякає, але от ваші знайомі, друзі не кажуть там інколи, що це якесь моторошне щось, черепи? Ну, не знаю, мої знайомі мене розуміють, і ну, були люди, які казали, що це моторошно, що вони несуть якусь негативну енергетику. Я коли чую ці слова, коли людина приходить до мене додому, в мене вся хата у масках африканських та в черепах, і вона каже: ти що, вона ж несе негативну енергію, у мене кров з вуха йде. Я не можу, я навіть не розмовляю на цю тему. Як виникла ідея вперше розмалювати череп? Перший мій череп – це був череп у цієї маленької мавпочки. Я знайшла цей череп, коли ми були в Індонезії, на Балі, і там ця черепушка валялась у траві, я її підняла, я тоді ще не знала, що я буду розмальовувати, а потім я її знайшла, це моя сама маленька робота, мініатюра. Якщо зняти кришечку, ви побачите там. А яким тваринам, окрім мавпочки, ви вже встигли нове життя дати? Це корови. Мої улюблені з рогами – кінь, коза, козуля маленька. Також це черепа лисиць. Ще вдома в мене є череп єнота. Ну, не того єнота, який з мультиків, а єнотовидна собака. І хто ще в мене там, не пам'ятаю, лань ще. А як ви їх знаходите? Приносять знайомі, кажуть, ну от... А, ще ведмедя у мене є. Великий череп ведмедя, так. Круто. Ну, тобто хижаки також трапляються? Так. Приносять знайомі чи самі десь знаходяться? Ну, деякі я знаходила у лісі, на Хортиці, наприклад, черепа лисиць. Ми з чоловіком знайшли на Хортиці. Цей череп він знайшов, кози, я не пам'ятаю звідки, а корови теж ми на грибному каналі знаходили, в Скадовську в полі. І от нещодавно мій чоловік ходив за грибами, я йому зранку кажу: так, сьогодні мені ти повинен принести череп. І ввечері дзвінок у двері, я відкриваю, і на мене дивиться великий, величезний череп корови. Ну, така стара корова, череп дуже великий. Це буде моя наступна робота. Були колись думки розмалювати людський череп? Були. На жаль, може, не на жаль, на щастя, у мене нема черепа чоловіка. Ну, людини. Це ж взагалі може бути, ну, не справжній, наприклад. Ну, не справжній в мене вже є. Ну, два, навіть два. Ну, я б заповів заради мистецтва. Тому, якщо що, прийміть до уваги. Добре. Добре, ну,
Взагалі, от Танатос, тема смерті, вона багатьом культурам притаманна. Ну, і я бачу у ваших роботах якісь мотиви, виказали мексиканські, українські національні мотиви. Скільки, от на вашу думку, пропорцій традиційного і ваших якихось оригінальних ідей у ваших роботах? Чесно кажучи, в мене таке місиво в голові, я не знаю, за що хвататись. У мене бува таке, що хочеться впихнути в одну роботу і українське, і мексиканське. Ну, до речі, воно дуже схоже, якщо чесно кажучи. Ну, мені і українське хочеться, і мексиканське. У мене просто нема часу і сил все це воплощати в життя. А от коли на ці роботи дивишся, якась містика, звісно, відчувається. Було таке, що замовляли такі роботи люди, які практикують якісь магічні ритуали? Ні, такі прохіндії в мене нічого не замовляли. Тобто, я вважаю таких людей прохіндіями. Ви не вірите у містику? Ну, може, вона присутня, але я ніколи в своєму житті не відчула на собі. От у мене, я вже казала, в хаті всі стіни завішані африканськими масками. Ну, всі, абсолютно. Мені навіть нема куди повісити свої роботи на пір'ях. Хоч би от на міліметр щось трапилося, нічого. Один раз в житті я бачила полтергейст і все. Один раз в житті. І то, це бачила не тільки я. Це не так цікаво. Ви так буденно кажете, бачила полтергейст, а так взагалі містики не існує, супер. Ні, вона може десь існує, а я її не бачила, не знаю. Я просто в сподіваннях, що вона колись до мене прийде, ця містика. Ну, може, вони якраз як оберіги від містики і працюють, такі відштовхують. Ну, містика приходить до мене і каже, та ні, її не здивуєш, пішла я далі. Ну, ще трошки давайте про пір'я. Це взагалі матеріал такий незвичайний також. І я взагалі собі не уявляю, як на пір'їні можна щось намалювати. Які для цього інструменти, можливо, використовуються? Ніякі. Тільки кісточка і фарба. Все. Пензлик, так, і фарба, все. І терпіння. Буває таке, що... І гарний зір. Буває таке, що щось вже майже намальоване, а там якусь пір'їнка якась відірвалася пензликом, і все треба перемальовувати. Ні, такого не було. Я спочатку наношу білу фарбу, це як ґрунтовка в мене йде, а потім такий контур роблю, а потім вже малюю іншими фарбами. А які пір'я, яких птахів використовуються для цього? Ой, в мене є пір'я ари синьо-зеленого, ари червоного, індички, какаду, жако, навіть птаха-носоріг. Птах-носоріг. Серебристий фазан. І ось теж це 3D. Сріблястий. Сріблястий, так. Це також роботи, які ви робите на замовлення чи для себе? Ні, це для мене, а вже потім я чи дарую, чи хтось приходить до мене і каже, ой, мені подобається, я хочу в тебе купити. До речі, багато моїх робіт за кордоном, як люблять художники казати. Мої роботи в колекції, я перерахую, на Боро-Боро, в Іспанії, в Італії, в Копенгагені, в Америці, і в Італії, я вже казала. Ну, тобто... А як дізнаються колекціонери про вашу творчість? Ну, це мої друзі, які купляють на подарунки своїм друзям, а вони там живуть за кордоном. Ну і наостанок таке питання, де запоріжці можуть побачити ваші роботи, коли? Ну, влаштовуєте якісь виставки? Так, влаштовую, але якось не дуже, може, не вистачає реклами, я не знаю, не дуже ходять. У інтернеті можна побачити? В інтернеті, так, у Фейсбуці і в Інстаграмі я є.
Тож я пропоную нашим глядачам пошукати Яна Ясунас, знайти роботи, подивитися, це дуже цікаво. Ну і можливо навіть замовити собі якийсь такий, можливо, містичний, можливо, антимістичний оберіг. Дякую вам, Яна, за розмову. І вам дякую. Ну і що хочеться ще додати, не лайте своїх дітей, якщо вони малюють на якихось незвичайних поверхнях, можливо, у вас ростуть надзвичайні художники. Ну, а рефрен продовжується, тож залишайтеся з нами. Національна ідея – наріжний камінь у державотворчій філософії будь-якого народу. Та чи чітко сформована ця ідея у свідомості українців? Нещодавно у Запоріжжі презентували книгу «Трансформація української національної ідеї», у якій її упорядник Олександр Донії зібрав низку статей про те, як змінювалася та формувалася система цінностей нашої країни. Четвертого листопада у Запорізькому національному університеті відбулася презентація книги «Трансформація української національної ідеї». Книга – збірник статей у співавторстві 30 науковців про історію становлення української ідеї. Упорядкував книгу голова Центру досліджень політичних цінностей Олександр Доній. Я цілеспрямовано підбирав авторів для цієї книги, бо прийшов до висновку, що з одного боку українська національна ідея була рушієм для досягнення незалежності, а з іншого боку загальмувала в ідеї творчості. І саме тому Україна як держава зараз відстає все більше від країн Європи. Тому запросив 30 авторів, у яких є різні погляди. Там є і моя стаття, де розписані чотири етапи української національної ідеї. І є пропозиція нового конкурентного етапу з 25 пунктів, де взяті найкраще з того, що було раніше в українській ідеї, і найкраще з європейських ідей. Для того, щоб Україна нарешті прорвалася до клубу успішних країн. Як зазначає Леонід Чупрій, один зі співавторів книги, національна ідея складається з трьох складових. А саме історичної пам'яті – це про походження, національних цінностей, які притаманні усім українцям, а також візія, дороговказ, куди ми маємо рухатися. Наша мета зараз – це поширити цю інформацію, щоб люди, громадські активісти, політики, там, студенти, освітяни, щоб вони могли замислитися і потім сформувати певну якусь таку парадигму і потім вже на основі і розбудовувати нашу державу. Тому що без ідей, на жаль, без об'єднання, ви бачите, українці постійно сваряться, постійно чубляться і нічого це не дає. Ми втрачаємо дуже багато шансів. Політолог Віталій Кулик у своїй статті зазначає, що в Україні релігія проникла скрізь і релігійна квазісвідомість починає диктувати певні ціннісні образи та конструкти свідомості. Водночас релігійна свідомість є консервативною і стримує розвиток. На думку пана Кулика, світська держава передбачає можливість існування різних поглядів на існування Бога чи його відсутність. Тому у своїй статті він виклав роздуми про можливість існування релігійних, атеїстичних та агностичних світоглядів на однаковому рівні. Якщо ми знайдемо механізм або принцип співіснування різних світоглядів, різних поглядів, тоді ми зможемо підійти до справжньої національної ідеї. Тому що якщо, знову ж таки, національна ідея буде ґрунтуватися на поглядах, традиціях, віруваннях 19-го, початку 20-го століття, нову Україну, модерну Україну, яка дійсно могла б конкурувати з кимось, ми не побудуємо. Якщо замість обговорення перспективи клонування чи польотів в космос ми будемо ходити хресними ходами навколо Верховної Ради чи Міністерства Президента, то, відповідно, ніякого нового досягнення, прориву технологічного ми не досягнемо. Ще один з авторів видання, політичний і культурологічний оглядач Роман Кудлай у своїй статті порівнює Україну з більш розвиненими країнами-орієнтирами та визначає, яку роль у їхньому розвитку грає чітко сформульована національна ідея. Також згадує про проблеми нашої країни. Для порівняння наводить приклад. В розвинених країнах цінності – це самореалізація і загальний розвиток, а в Україні – цінності виживання. Власне, така ситуація, на його думку, й гальмує розвиток нашої держави.
Я просто відразу намагаюся сформулювати і цілі, і певний шлях можливий змін, і алгоритм змін. Як це зробити? Навіщо це? Для того, щоб людина, коли їй без цілі, немає цілісності, без шляху немає бачення. Ну, потрібно усвідомлювати все. Тоді людині зрозуміло, якщо ми її спонукаємо до якихось дій, то їй зрозуміло, навіщо це. Дуже складним є процес побудови української держави, який ускладнюється тим, що є агресія проти української держави з боку Росії. З іншого боку, ця агресія, вона сприяла консолідації українців і більш швидкому формуванню української політичної нації. І врешті у нас є шанс на сьогодні, будуючи українську політичну націю, розбудовуючи українську державу і українське суспільство, усвідомити ці цінності, які не є тільки національним. Національна ідея має бути ідеологічною формулою, за якою можна було б визначити національні інтереси та вирішити проблеми суспільства. Тож зараз для формування української національної ідеї вкрай важливим є суспільний компроміс, що буде засновуватись на сучасних цінностях та інтересах нашої нації. Ну а на цьому рефрен завершується. Чекаємо на зустрічі з вами наступного тижня. Па-па!